Комплексна послуга «Я ветеран» доступна в ЦНАПах Закарпаття. Ветерани, учасники бойових дій, члени їхніх сімей та родини загиблих воїнів мають можливість отримати необхідні послуги без черги у центрах надання адміністративних послуг краю. Зокрема, програмою передбачена компенсація пораненим військовослужбовцям, інвалідам війни. Це окрема категорія осіб, яка в програмі передбачено фінансування, дітям загиблих захисників і захисниць і членам сім'ї загиблих. Крім того, у нас у управлінні соціального захисту населення одночасно з формуванням пакету документів від ветеранів, які звернулися або членів сім'ї загиблих захисників, захисниць, формується одразу пакет документів і передається на оплату по обласній програмі по турботи, яка затверджена Закарпатською обласною радою та Закарпатською ОВА. Здебільшого ветерани звертаються до єдиного вікна за статусом учасника бойових дій, нарахуванням пільг і субсидій та працевлаштуванням. Періодично звертаються військові, які є звільнені, або найчастіше це особи, які військовослужбовці, які приходять у відпустку на 10 днів. Тому ми постаралися зробити так, щоб військовослужбовці мали постійний доступ без черги і могли отримати всі необхідні документи в приміщенні ЦНАП. Звертаються чимало військових за оформленням житлових субсидій. У соціальному захисті намагаються якомога швидше обслуговувати захисників та допомагають у оформленні необхідних паперів. Також формуємо окремий пакет документів для того, щоб спростити надання оказаної послуги нашим членам сім'ї загиблих захисників, захисниць або захисникам, ветеранам війни, щоб люди отримали вказану послугу, звернувшись лише в один кабінет до одного працівника Хустської міської ради. Адміністратори, які працюють з військовими, проходять необхідне навчання та тренінги. Перелік, який на даний час є частіший, це встановлення статусу особи з інвалідністю та члени сім'ї, які надають так само, поновляють статус у зв'язку з загиблих членів сім'ї, там батька, сина, дочки, матері. Для того, щоб отримати статус особи з інвалідністю внаслідок бойових дій, необхідно надати наступні документи. Для цього потрібно довідку з МСЕК. Статус є учасника бойових дій, який їм надала військова частина в тому чи іншому зв'язку. І потім вони приходять сюди, пишуть, заповняється електронна заявка, підписується, береться документ учасника бойових дій, оригінал, він вилучається, у зв'язку з ним надається новий ветеран, статус особи війни. Це вже є повністю 100% пільга на будь-які послуги, які потрібні, передбачені законодавством України. Члени сімей загиблих військовослужбовців можуть отримати статус члена сім'ї загиблого захисника та передбачені законом права, виплати та пільги. До цього надається свідоцтво про смерть, учасника, статус учасника бойових дій, посвідчення загиблого, дружина, мати, там, батько, син, копії документів, хто буде, мама, тато, представляє, буде вже, вступає в статус ветерана війни загиблого. І потім на основі того соціальний захист виписує нове посвідчення вже ветерана війни, члена сім'ї. І надається йому так само посвідчення ветеран війни внаслідок російської агресії. Захисники можуть і оздоровитися. У відділі є можливість оформити лікування в санаторних закладах. Послуга єдиного вікна запрацювала у Центрі надання адміністративних послуг місяць тому. Протягом цього часу обробили вже понад 25 заяв.